Займатися спортом, розважатись та просто відпочивати невдовзі матимуть змогу нікопольчани у новому спортивному комплексі. Будівництво триває з нуля на території місцевого парку. Головною родзинкою цього комплексу буде зведення двох сучасних басейнів. Жителі не можуть дочекатися відкриття. Впевнені, попит буде високим. У мене була давно з дитином проблема, і нам рекомендували басейн. Ми їздили в другий город, тому я думаю, що дуже добре, що все это осуществляется и для всех, не только развлекательные программы, и по здоровью. Я думаю, что это очень большой проект, и это очень важно для нашего города. У нас город небольшой, но много деток, которые занимаются спортом, и бассейна никогда в городе не было. Поэтому я думаю, это большое открытие будет, и думаю, что здесь очереди будут. Великі сподівання на цей спорткомплекс покладають і представники міськради. Розглядається можливість і додаткових уроків плавання, розглядається можливість залучення людей з обмеженими фізичними можливостями, ну і, звичайно, надання абонементських послуг для широкого залучення всіх верств населення. Наразі вже готовий каркас будівлі. На часі термомодернізація фасаду і покрівлі. Ведуться роботи по закриттю зовнішнього периметру, встановленню металопластикових вікон, опорядженню фасаду та ведуться роботи з улаштування благоустрою. На даний час йдуть внутрішні опоряджувальні роботи, також роботи з прокладання інженерних мереж. Також завершуються роботи з монтажу технічного обладнання самої чаші басейну. А ще басейни оснастять потужною вентиляцією, що підтримуватиме оптимальну температуру приміщення. Установлять фільтри для очищення води, змонтують і трибуни на 50 глядачів. Декілька місць будуть зручними для людей з інвалідністю. Басейни оснастять підйомниками, а на вході облаштують пандус. Всередині два басейни, один для дітей, один для дорослих. Також в адміністративній частині будуть роздягальні, спортивна зала, душові та тренерські. Проєкт реалізують за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.